10-й тур футзалу «Екстраліга». Доброго дня усім! За кілька миттєвостей у Хмельницькому розпочнеться поєдинок цього 10-го туру, якому місцева команда «Спортлідер Плюс» приймає Івано-Франківський «Ураган». Третя та сьома команда чемпіонату. У «Спортлідера» 13 очок, в «Урагану» їх лише 6. Лише одна перемога у команди з Івано-Франківська. Три нічиї і 4 поразки. У «Спортлідера» справи трішки кращі, у хмельничан 4 перемоги, одна нічия і 3 поразки, відповідно 13 балів, але уже менше на 5 очок, ніж у львівської енергії, яка вчора зіграла свій поєдинок цього 10-го туру і у Покровському перемогла місцеву команду «Титан Зорю». Разом з «Титан Зорею» та «Продексимом» хмельничани ділять ось цю третю сходинку. Перша атака може бути небезпечна, і Зварич зараз вибачає хмельничан. Ну ось нарешті. Удар Тимошук відбиває в аут. Ух, як класно розіграли. Мартинюк налучає по воротах. Кіндратів, його удар. І це вже було дійсно небезпечно. Дриблить поки що біля власних воріт. Віддає передачу на ближнього. Ближній це Михайленко. Тепер Калуков на Михайленко виходить. Вічнавіч Дмитро. Байдак рятує. От нарешті хмельницькі вболівальники прокинулись. Перша нагода у «Спортлідера». Перша гольова. Справжня нагода. Але Михайленко не переграв голкіпера Івано-Франківського «Урагану». Арпинич. Недочна передача. Калуков. Удар по звороту. Дмитро пробиває. Перехоплює Шеремета. Можна бити удар. І Руслан не влучає ворота. Корсун його отримав. І біжить Ігор далі. Віддає передачу непогано на Миколюка. Той пробиває. Корсун виконує. Горбатий готує удар, але передача йде на Боргуна і м'яч у сітці. Ігор Корсун у нас на 15 хвилині відкриває рахунок. Ураган таки забиває ворота Тимощука. Ось тричі вони таким чином розігрували цей котовий. Спершу Боргун Ох, який гол! Дмитро Михайленко, 18 хвилина, 1-1 після помилки Мар'яна Пелеха. Мар'ян просто влучив ногу, і ось якраз Олексія Федько вітає Петра з цим голом. Мар'ян просто влучив ногу Дмитру Михайленку, і там з метра, мабуть, не було навіть до воріт. Ну що, допоміг таки «Урагану» відігратися. Петя ж рятує, у нас добиває Калуков! Врятував Байдак, але Дмитро Калуков грає на добиванні. 2-1 на користь «Спортлідера», 19-та хвилина. Олексій Федько, капітан, Олександр Дикий, головний вболівальник, вітає «Спортлідер Плюс». Ще мить, їхня команда поступалася в рахунку, і тепер вона вже попереду. Те, що я казав. Удар Поперечина! Тимощук. Богдашин забити міг. Родавець, класна передача на Зварича. І як пробиває класно Михайло. Лисенко зараз м'ячем. Пішов обіграш тут. Байдак перший не вичає. Ну що ж, чергова помилка «Урагану» і Дмитро Мартинюк робить рахунок на табло 3-1. Зіграно лише одна хвилина і 3-1 на користь «Спортлідера». І знову Байдак допоміг забити хмельничанам. 3-1. Ну, а можливо ні, дивимось. Є Боргун, тому що грудьми виносить м'яч. Повертає Лясковський Боргуну. Боргун прибуває повз ворота. І знову високо зустрічає «Спортлідера», але тут є кілька метрів. Просто рує, тому що рятує після удару Зварича. Горбатий. Тут Горбатий перший на добивання. Ну не можна так давати. Михайленко. Ой-ой-ой, Валерій Власович. Міг зараз зробити рахунок 4-1. До воріт було, ну я не знаю, метр-півтора. Друге на наших очах. Чесно грає корпусом Шереметова. Це хмельничани. Ласо з м'ячем. Калуков. І тут розвороту прибуває Валерій, ну на добуванні. А що ж це таке? Але як... Що він творить у воротах? І Калуков, і Михайленко, але от завершальні стадії, на жаль, не точно все. Ну, Михайленко вже просто не міг бачити, де там Калуков вирішив взяти на себе все. Байдак.
Зварич. Кіндратів. Ой-ой-ой! Який удар від Романа Кіндратєва. Цілик, тут його зустрічає Калуков. І що тут Дмитро ледь не відібрав м'яча. Цілик обіграв Шеремету. Тут виходить, що здорово Богдан Тимощук грає. Педяш. Боргун перехоплює цю передачу, пробиває і... Свариш проти Мартинюка, Михайло. Ще одна поперечна передача, Кіндратів буде бити, Тимощук вибиває на кутовий. Так як навчали. Ще один удар буде в Кіндратів, а Тимощук ногою забирає. Це, власне, і не робить цього. Андрій Лисенко з м'ячем пробиває тут, Байдак відбиває, Петіш. Передача. Здорово, пробив Калуков. І ці ворота поки порожні, ну швиденько, швидше треба було це все робити. Дмитро Калуков з м'ячем. І тут помиляється Дмитро і Звариш проти Тимощука. Ой-ой-ой. І це 3-2. 3-2 на 36-й хвилині. Михайло Зварич забиває. Тайм-аут буде брати Роман Заковальчик. Мабуть, можна було б вже звикнути за всі ці роки виступу спортлідера до ось таких дурних голів у свої ворота, але... Кожен такий пропущений. Потрібно відновити цю перевагу. Два м'ячі. І Шеремета був близьким до цього. З власної половини майданчика самі гравці урагану. Ось зараз як вони це класно роблять. А на дальній стійці хто? 3-3. А на дальній стійці Роман Зварич. 27-ма хвилина. Так швидко 3-1, став 3-3, за 3 хвилини 14 секунд до завершення матчу, у нас знову нічия. Поки що катають м'яча, так от Руслан Шеремета. Ну і що тут, не проходить, ай-яй-яй, та що? Петяш, ні. Отут обережно, тут головне, щоб... Тягне, тягне Байдак, і тут м'яч влучає. Кіндратіва. Пати грає до кінця. Лисенко виходить замість Михайленка. Така точкова ротація від Ковальчика. Мені дуже неприємно за себе, за команду перед болільниками, яких сьогодні прийшов, мені здається, за весь чемпіонат найбільше, дуже активно вболівали, досить таки інтересна ігра, але все-таки, знову ж таки, все показалося, я знову ж таки не буду на це все скидувати, але знову ж показалося, що от молоді хлопці от виграють, а потім десь в голові щось перевертається, і вони починають іграти трошки десь своє. І за рахунок цього робиться ну, незрозумілі помилки, це ж треба ще таке придумати. Ви розумієте, це ще навіть не придумаєш. І ми зразу всипимося, це трошки часу потрібно. Звісно, скажуть, середина сезону, тренер хоче часу. А де ж ти був раніше? А раніше були, ми починали, ви бачили, старт з одним гравцями. Зараз нас повністю залишилось другого року буквально 2-3 чоловіка. Ось повністю все міняється, молоді хлопці. Ми привітаємо цей результат. Нам дуже приємно, що молоді хлопці зуміли на виїзді відігратися проти спортлідера. І це нас дуже... позитивно тішить на майбутнє. Є характер, не дрогнули, психологія менш-більш нормально. Ми зараз забили 50% і ми зуміли очки брати. Якби ми зараз не забивали, в нас би знову не було 0 очків у графі. А так, це в сьогоднішній рік. А так, реалізація хороша і зразу ми здобули хороше виїзне очко зі спортлідером.